Виставка «Грані» об'єднала доробки Миколи Жовновича, Наталії Панги, Анатолія Штенька, Миколи Демченка, Олексія Потянка та Валерія Якимчука. На світлинах – глибока філософія, студійна зйомка, портрети, пейзажі і натюрморти. Фотохудожники звітують. Всі члени нашого фотоклубу в кінці року звітувалися перед рівнянами, перед гостями міста. Вирішено було зробити таку дещо кулуарну виставку, трошки її зменшити кількість авторів. Серед них творче подружжя. Наталія Панга, єдина жінка-автор, захотіла внести корективи у чоловічий погляд. Я захотіла привнести жіночий погляд і жіноче уявлення про красу. Тому один із видів моєї діяльності фотографічної – це є натюрморт. Над кожною роботою вони працюють спільно з чоловіком. Микола Жовнович надає перевагу не статичній фотографії, а художній. Стараюсь знайти все те, що робить життя цікавим, а людину багатшою і сприяє її розвитку, щоб вона була більш гармонійною. Кожен з фотохудожників презентував близько десятка власних світлин у різнобар'ї жанрів, характерів і кольорів. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.